2014 року, із квітня, тоді розпочалася моя волонтерська діяльність саме в площині допомоги військовим, військовослужбовцям. І, власне, вона от дотепер триває. Багато чого змінилося, звичайно, і ставлення людей до волонтерів, і, власне, ну, багато самих волонтерів впливають на ставлення до них, на те, як сприймає їх суспільство. А чи важко? Та ніякого справа легко, власне, не буває. Але якщо ти розумієш, для чого ти це робиш, якщо ти знаєш, як це робити, і відчуваєш те, що от наразі ще не можна зупинятися, тому і знаходяться сили, знаходяться ресурси, знаходяться люди, і головне є потреба це робити. Тому рухаємося.